Усім привіт! Сьогодні 31 жовтня 2023 року. Ми з вами знаходимося у місті Києві, на Оболоні, на будівництві нової автомобільної розв'язки між вулицями Полярна та Богатирська. Підписуйтесь на мій канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати сповіщення про нові відео, підписуйтесь на телеграм-канал, долучайтеся до групи у Фейсбуці та підписуйтесь на сповіщення мого сайту «Авдокушен.Інфо». Дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Патреоні через банківські картки та через функцію спонсорства на Ютубі. Ваша підтримка для мене дуже важлива. Ми знаходимося у Києві на Оболоні, будівництво розв'язки, вулиць Полярна та Богатирська. Ми з вами не були на цьому об'єкті близько місяця. За цей час тут відбулися цікаві зміни. І починаю я цей огляд поряд з місцем складування вже нових балок на новий шляхопровід. Балки, як бачимо, від компанії «Міст Індустрія». Довжина 31 метр і 150 міліметрів. І вага 31 тонна 600 кілограмів. Останнім часом мені багато моїх глядачів надсилали світлини, що десь ще такі балки складовані. І мені хлопці з компанії «Автомагістраль Південь», яка тут є головним виконавцем майже всіх робіт і генпідрядником, розповіли, що дійсно є кілька майданчиків, де складуються такі балки, але головний все ж таки на основному будівельному майданчику. Ну а там, де немає місця для балок, їх відвозять трошки подалі. Не знаю, чи побачимо ми сьогодні це місце, чи ні. Воно там десь уздовж вулиці Полярної знаходиться. Тут в нас 18 балок. Я вже не буду повторюватися, тому що в своїх перших оглядах цього об'єкту кілька разів розповідав вам, показував на схемах, на кресленнях, скільки балок в прогоні, скільки балок всього на шляхопровід, тому можете передивитися мої старі огляди. Також звертаємо увагу на те, що тут вже складовані такі цікаві штуки, і ті, хто знов-таки дивиться мої огляди постійно, ті впізнають, що це карнізні блоки, причому не звичайні, а з полімер-бетону. І вони йдуть з заводу фарбовані. От такі красиві, цікаві. Тобто зараз бачимо, хлопці бетонують блоки фундаментні. Я вам колись розповідав, що коли замовляється бетон на певне бетонування, то не можна зробити точний розрахунок кілограм в кілограм. Тому на кожному будь-майданчику є такі форми різних розмірів і залишки бетону, щоб не виливати, не марнувати матеріал. Відправляють на виготовлення якихось допоміжних конструкцій, які потім можуть десь використовуватися під час будівництва. Ну, а власне те, що ви щойно побачили, це означає, що щось тут бетонувалося. І ми навіть звертаємо увагу на те, що починає збиратися бетононасос. Ми трохи запізнилися, щоб подивитися, що ж там було. Але зараз подивимось на кінцевий результат. Озираємось навколо себе, бачимо, що там, де була арматурна дільниця, там, де були складовані арматурні в'язанки, все це розчищене, і хлопці вже так серйозно готуються до влаштування насипу. Також попереду себе бачимо вже готову постійну опору. Це перша опора в нас. І від цієї опори вздовж вулиці Богатирська в напрямку Мінського масиву, я не знаю, чи встигли його вже перейменувати чи ні, хлопці почали бетонувати розтворки підпірних стін майбутнього насипу прямого проїзду. Тут вже готовий розтворок маємо, і навіть хлопці вив'язали каркас підпірної стіни з контрфорсами, як звичайно на цьому об'єкті вони наче паралелепіпеди, і готуються робити вже опалубку навколо цього каркасу. Бетононасос прочищує свої всі склові частини. Ну а тут ми бачимо нарешті, куди приймався бетон. Це ще один розтворок. Причому цікаво, що наступний розтворок від опори був забетонований раніше. Тут теж вже складається каркас, хоча ще є каркас лише на контрфорси. Ну а ближче до опори розтворок зараз саме бетонується. Хоча ми з вами бачили креслення, але мені так зараз сходу важко зорієнтуватися на місцевості, де саме буде з'їзд та заїзд на шляхопровід, але можу припустити, що оскільки ці два розтворки, які ближче до опори, бетонуються якось окремо,
і не в такому порядку, як би нам з вами здавалося було б логічно робити, то, можливо, тут буде якийсь певний конструктив саме під влаштування цих примикань, з'їздів та заїздів. Сама опора вийшла дуже красивою, і тут ми вже бачимо готову ригельну насадку, яка таки накриває собою прямим, знов-таки, паралелепіпедом оці контрфорси, тобто така доволі потужна конструкція вийшла, її вже почали гідроізолювати, але я так розумію, що будуть додавати гідроізоляцію в міру того, як буде відсипатися насип. Ну, це логічно, щоб не будувати зайве рештувань, можна робити і так. Ми таке багато разів бачили. І на ригельній насадці вже помічаємо випуски арматури під шафну стінку. І на горі там під фермники. От там я бачу, схоже, їх вже забетонували. Це в нас лівий проїзд, а на правому проїзді зараз буду питати в хлопців, тому що опалубка стоїть, але чи є в ній бетон чи ні, поки що не знаю. Намагався запитати в хлопців, але вони кажуть, що вони бетонували інші ділянки, тому вони не можуть мені сказати, що там з підфермниками. І сьогодні знов-таки якась нарада тут. І зі мною так поздоровкались, сказали, йди, роздивляйся сам. Зараз нема кому тебе супроводжувати майданчиком. Гарнюній такий розтворок. Бачимо, бетончик був нерідкий, щоб сформувати такі розухилочки. І тепер ми з вами знаходимося на першій опорі. Бачимо, що дійсно отут вже готові підфермники по лівому проїзді, а опалубка на правий проїзд на підфермниках ще порожня. Також зараз я ходжу навіть не по рештуваннях, а по тимчасових опорних конструкціях. Я не знаю, чи просто хлопці такі мали у своєму розпорядженні, тому вирішили, щоб не марнувати час та кошти, збудувати саме їх. Отакі потужні підмості зробили, а можливо будуть на них щось спирати, наприклад, якщо треба буде терміново встановлювати балки і ще не будуть готові підфермники, маю на увазі, що ми бачили таке, коли підфермники підливаються під вже встановлені балки. Так часто буває на ремонтах, коли підфермники замінюються під готовою прогоновою будовою, то, можливо, будуть спирати балки саме на якийсь ригель, який, в свою чергу, буде спиратися на оці конструкції. Ну, а можливо, просто це як рештування. Я ж кажу, що поки, на жаль, нема в кого запитати. Можливо, це я так перебільшую трохи. Принаймні, тут у нас вже з цього боку готове все до монтажу балок. Далі дивимося на другу опору, бачимо, що вже всі стійки правого та лівого проїзду забетоновані. І також забетонований ригель на правому проїзді. Стосовно підфермників, знов-таки я не бачу, але думаю, що їх ще не бетонували, тому що зазвичай спочатку бетонують ригель і окремо підфермники. Чому так, я вам вже багато разів розповідав. З чого я бачу, що там вже є бетон, тому що, якщо придивитися, то частина опалубки розібрана з краю і є фрагмент, бачимо ми, залізобетонного ригеля. Ну, а на лівому проїзді поки що лише рештування виставили, нижню частину опалубки склали. Отут лежить під нами зараз готовий каркас ригельної насадки, його будуть підіймати туди, встановлювати, влаштовувати, перев'язувати, збирати опалубку та бетонувати. Я думаю, що це вже буде наступним кроком, але незабаром. І далі через один проїзд вулиці Богатирської теж можемо подивитись, що по лівому проїзді забетоновані стійки третьої опори. Там поки важко сказати, тому що опалубка є, опалубки на підфермники ми не бачимо і, можливо, там ще не бетонувалося. А по правому проїзді вже стоять стійки, але поки немає більш конструкції для того, щоб продовжувати бетонувати ригель. Далі ще якісь стійки бачу, але вже там треба буде коментувати, коли підійдемо, бо звідси важко роздивитися, що саме там є готове.
Тут нам з вами дуже пощастило, тому що я знайшов свою улюблену оглядову вежу, на яку ми зараз підіймемося для того, щоб можна було побачити трохи більше. З вежі ми дійсно можемо оглянути добре весь майданчик, аж до вулиці Богатирської і навіть трохи за нею. Але спочатку давайте подивимось на устійну опору. З такого ракурсу видно, що майбутня підпірна стіна завертає у бік. І це означає, що заїзд майбутній на шляхопровід буде насипом, який за нею буде знаходитися, а не прибудовуватиметься якось збоку. Коли ми перебували з вами на землі, то ця перспектива була не дуже очевидною. Далі дивимось через вулицю Полярну у бік заводу «Оболонь». Там, нагадаю, наприкінці попереднього огляду, місяць тому, я помітив, що вибиралося якесь корито, але тоді не було в кого спитати, що то буде. Зараз ми бачимо, що там складується багато-багато ґрунту, це пісок, і, вочевидь, це вже хлопці завозять для того, щоб потім швиденько перекидати його отуди на насип. Далі зазираємо в опалубку другої опори, бачимо, дійсно, ще підферники не забетоновані, хоча вже все для цього приготоване. Внизу у опалубці, як я вам і казав, залізобетон, ригельна насадка, ну а далі лише готують все для продовження бетонування лівого проїзду другої опори. Стосовно третьої опори, на жаль, навіть висоти цієї вежі нам не вистачає, щоб дізнатися, чи є там бетон в опалубці, чи немає. Бачу лише випуски арматури на майбутні підферники, хоча хлопці там на чомусь стоять, але на чому, чи на каркасі, чи на бетоні, важко зрозуміти. Ну і тут, як я вам казав, вже поки що лише поставили конструкції рештувань, але далі нічого не будували для того, щоб складати опалубку під ригель і встановлювати каркас. Далі четверта опора, бачимо, що там три стійки стоять у великих тепляках, а от що з четвертою стійкою, не зрозуміло, тому що вона у опалубці чимось накрита, але чи є там бетон, чи просто накрили, щоб каркас не забруднювався і готуються прийняти бетон незабаром, тут важко мені сказати. Якщо когось хлопців на тій діляночці зустріну, тому що там зараз я нікого не бачу, то з'ясую це питання. Ну і далі вже за Богатирською, за виїздом, бачимо готове тіло п'ятої опори, готуються хлопці бетонувати ригельну насадку на лівий проїзд, вони збирають рештування, та низ опалубки вже є, на правому поки що немає. І за опорою проглядаються каркаси під підпірні стіни. Але це я вже вам прокоментую, коли ми туди дістанемося, тому вирушаємо у бік Богатирської. Зараз вийшов за межі будівельного майданчика на Полярну і бачимо дійсно такі величезні купи ґрунту там лежать, і мені поки що не видно, що за ними, але от туди перспектива проглядається і схоже, що це суцільний-суцільний ґрунт. Заходимо на дільницю третьої опори. Ми з вами все вже роздивилися згори, тому тут лише подивимось так, щоб відзначитися на цьому місці. Але чогось нового я тут не можу помітити. Хлопці, бачимо, працюють на опорі, навколо опори. Запитав в них, чи є там вже в опалубці бетон на ригельну насадку. Сказали, що ще немає, але сьогодні буде. І, власне, оце вони проводять підготовчі роботи, тягають вібратори, тягають якісь пристосування для бетонування. Можливо, той бетононасос, що складався після бетонування розтверку, він сюди приїде і буде бетонувати, а можливо, оскільки тут в нас є кран, то планують бетонувати з допомогою бункера. Подивимось, якщо я тут буду ще знаходитися в той час, то ми зможемо побачити весь цей процес. Хоча на ригель треба багато буде бункерів, тому думаю, що все ж таки приїде бетононасос. Але це тоді може бути не так скоро, як хотілося б. І для історії хотів би зазначити, що сьогодні, незважаючи на те, що вже останній день передостаннього місяця перед зимою осіннього, в нас дуже гарна тепла погода. Як бачите, яскраве сонечко світить і стовпчик термометра показує десь 20 градусів. Вчора обіцяли нам за прогнозом 18, але було 21. Якась така аномальна, але приємно аномальна осінь в цьому році. Може і зима така буде.
Тепер ми перейшли до четвертої опори. Бачимо тут те, що бачили з вежі, тобто три забетоновані стійки. Вже один готовий каркас під ригельну насадку і другий каркас в процесі в'язання на стапелі. Зараз спробуємо з'ясувати, що в нас з четвертою стійкою. Намагався якось простукати опалубку, але ніц не зрозумів. Хотів вже видертися нагору, але на моє щастя не знадобилося мені цього робити, тому що підійшов відповідальний співробітник за цей майданчик і роз'яснив мені, що бетон тут вже в опалубці є, і опалубку навіть готуються розбирати. Тож ми можемо констатувати, що вже всі стійки, всіх опор і всі тіла опор, якщо брати устійні опори, на цьому шляхопроводі вже забетоновані. Тепер ми перемістилися на майданчик за п'яту опору. Бачимо, власне, те, що бачили і з того боку вулиці, тобто тіло опори готове, підставлені вже рештування, там починають влаштовувати нижню частину опалубки на лівий проїзд. Тут у нас забетонований розтвірок, зроблені каркаси під контрфорси призматичні. Причому, я так розумію, що ці каркаси їх збирають на стапелі, а потім сюди просто ставлять та перев'язують вже з випусками арматури. Хлопці оббивають молочко цементне з випусків для того, щоб в'язати далі каркас на стіну вже. Вон у нас, власне, і висить каркас під контрфорс. А отут вже те, що нам обіцяли, але, на жаль, я цього не бачив, як робилося. Влаштовані буроінжекційні маленькі палі 60 сантиметрів, якщо не помиляюся, у перерізі, у діаметрі. І глибина там, я вам називав колись, здається, 6 метрів. Але можу помилятися, краще передивіться мої старі відео. Що це за палі, ті, хто якимось чином пропустив цей момент. Тут в нас ми бачимо плиту, яка накриває комунікаційні тунелі, які були тут забетоновані. Тут кілька кабелів по 10 кВ, ще якась там мережа. І для того, щоб під стіну ці тунелі виходили, і щоб стіна жодним чином не провалила їх, вирішили ще саме оцей і той розтворок, що буде навпроти, зміцнити паливим фундаментом. Паливою основою, точніше, тому що розтворок – це і є фундамент. Але в даному випадку він спирається на палі, а оцей розтворок – це на так званому природньому підґрунті. На годиннику зараз перша по обіді. І нагадаю, що в цей час на цій половині майданчика в хлопців починається перерва, тому робота зупинилася, і ми з вами зможемо лише помилуватися результатами цієї роботи. Як ви вже, певно, здогадалися, я знов видерся вже на другу вежу оглядову. І звідси можемо знов-таки озирнути майданчик з цього боку. Щойно мені вдалося поспілкуватися з керівництвом цього об'єкту від компанії «Автомагістраль Південь» і з'ясувати для вас певні питання, які в нас упродовж цього огляду виникли. Ну, по-перше, це перша опора. Я вам там показував потужні підпірні конструкції тимчасові, так звані міки. І в мене було непорозуміння, чи там планують щось на них спирати, чи їх просто використають замість рештувань. Мені пояснили, що спирати щось не будуть на них, і це просто рештування. Якщо комусь здасться це нераціональним, то нагадаю, що міки – це багаторазового використання конструкції. Якщо вони є у підрядника і вони ніде не застосовуються в інших місцях, то він може їх пристосовувати туди, куди вважає за потрібне, і не витрачати, наприклад, зайві кошти на рештування під підмості. Ну, звісно, по таких підмостях ходити буде більш надійно, ніж на звичайних. Бачимо попереду, це в нас на якій опорі? Це в нас на другій опорі бетонують підферники за допомогою крану та за допомогою бункера. Тобто ми там щойно з вами були, там все було приготовано. І я навіть не очікував, що так швиденько хлопці будуть бетонувати їх.
Давайте подивимось ближче, як це виглядає. Відкрили хлопці засувку, пішов бетон і одразу починають його вібрувати. Ну, хоча, можливо, це вже не перший бункер, а перший я просто прогавив десь. І тому там вже є, що саме вібрувати. Друге, що мені пояснили, це оті купи піску, що ми бачимо на тому боці Богатирської та Полярної. Це дійсно хлопці складують вже під майбутній насип пісок. Там мені сказали, нема чого ходити, тому що крім піску нічого ми не побачимо. Просто на основному майданчику немає місця, щоб складувати стільки піску, тому його поступово завозять, для того, щоб потім не гаяти часу і швиденько перекидати в насип. З цього боку під нами ще розтворків немає, і я вам поки що не можу сказати, тому що не питав, чи є тут буро-ін'єкційні палі. Можливо, вони там десь заховані під ґрунтом. Ми знаємо, що так доволі часто робиться, коли бурильні роботи проходять. Далі дивимось на перехід підземно-наземний. Бачимо, що його вже загідроізолювали. Причому мені сказали, що там використовується обмазкова гідроізоляція. І потім ще на неї наплавляють оцю рулонну гідроізоляцію. Також помічаємо, що вже принаймні під насосну станцію приміщення теж є дах в нього або накривна плита, але вона ще не загідроізольована. І на розтворку стоїть вже секція, чи можливо там навіть дві секції, мені звідси погано видно, підпірної стінки в опаловці. Поки що не знаю, чи вона забетонована чи ні. З цього боку нічого не робиться, тому що тут простір для службових потреб поки що використовується. По тій стороні за переходом помічаємо вже забетоновану певну частину підпірної стіни. Минулого разу ми там бачили, як складали опалубку, а за нею вже готується каркас для наступної захопки. Також дуже схоже, що і з цього боку, там далі, де ми спостерігали, як в'язали каркас під розтворок, збирали опалубку, то там вже забетонована стіна. Далі я поки що нічого не бачу, вирушаємо туди роздивлятися на місці все. Ну і нарешті отам за парканом бачимо, працює екскаватор, якісь хлопці, не знаю, чи вони стосуються цього об'єкту чи ні, але щось роблять з інженерними мережами, навіть є в них якийсь старенький шпунт, щось там таке, вони чи забивають, чи витягають його, хоча схоже, що жилетки в них не фірмові, то можливо це просто міські комунальні служби. Спустився з вежі, щойно поспілкувався з хлопцями, з'ясував, що все ж таки отут є в нас палі. І це цілком логічно, тому що навпаки нелогічно було б гнати бурову сюди за кілька паль, а потім ще раз приганяти. Тому я так думав, що воно тут є, але не був впевнений. Тепер мені сказали, що тут є палі. І ще хлопці повідали мені, що отут вже в опалубці є бетон. Тобто незабаром, десь за кілька днів будуть розбирати опалубку, вже побачимо тут готову стінку. Хоча в більшості хлопців тут обід, але ми бачимо, якась бригада на влаштуванні гідроізоляції працює. Можливо, в них якийсь зміщений графік, і можемо подивитись, як вони це роблять. Спочатку просмолюють якоюсь бітумною мастикою це все, а потім починають так знизу до гори підіймати рулон рубероїда. Причому, як бачимо, процес не холодний, а це саме наплавляєма гідроізоляція. Вона гріється пальником і припікається до раніше вкладених частин і до основи. Питання трошки вверх.
запитав у хлопців, оці кінці рубероїда, які йдуть в нахльост, чи будуть вони чимось ще обмазуватися. Вони мені сказали, що це лише перший шар гідроізоляції, всього тут буде два шари, але наступний матеріал буде якимось іншим. Що саме це буде за матеріал, поки не можу вам сказати, але теж цікавий момент. Коли коментував вам з вежі, то не помилився, і дійсно ми бачимо за переходом захопку готову стіни, там далі ще опалубка, але поки що не видно, що в ній. Ну і сам перехід такий собі доволі гарнесенький вийшов. Давайте пройдемо крізь нього. Тут вже забетонована плита. В наступній кімнаті теж забетонована. І в насосні ми це з вами бачили. Теж забетонована. Тобто можемо вважати, що перехід у конструкціях готовий майже. Ще оці комірці або шафні стіночки треба буде зробити, але в цілому вже досить гарно все. Так, отут теж готова захопка, а отут лише каркас. І нагадаю, що оця смуга в нас відбирається в дороги. І тут буде ще один розтворок маленький, підпірна стінка, і десь приблизно отут, де ми стоїмо, будуть сходи та пандус для того, щоб дістатися до зупинки громадського транспорту, яка буде розташована на насипу. Отут стінка буде закінчуватися, наскільки я пам'ятаю, це внутрішня стінка, а от стосовно зовнішньої підпірної стінки, можу помилятися, але схоже, що от сюди вона буде доходити і далі вже буде ґрунтовий насип або укіс. Так, роздивляємося на опалубку з цього боку. Бачимо, що вона ще не доскладена і бетону в ній немає. Це означає, що ця робота ще буде завершуватися. І звідси ми вже можемо помітити, як йде під укіс стіна донизу. Тобто тут вже насип буде так помітно опускатися. Там вже частина забетонована комірця, але зверху ще щось буде добетоновуватися. І можливо, будуть сюди оті блоки карнізні, що я вам показував. Ну, а можливо, оті карнізні блоки підуть лише на шляхопровід, а отут, уздовж всіх цих стін, буде бетонуватися щось інше з, так би мовити, вбудованим карнізом. Бачимо, які кремезні хлопці тут працюють. Отак собі легенько взяв железний рулон рубероїда і потягнув. Рубероїд тут такий дуже-дуже товстий, незвичайний, який ми часто зустрічаємо. І нарешті ми з вами знаходимося на перекритті підземно-наземного переходу. Бачимо, що тут роблять хлопці. Певна частина вже загідроізольована, все вкрито праймерною мастикою. І навіть оці кімнатки теж вже праймером промащені. От, власне, ми з вами так швиденько відносно все, що мали на цьому майданчику, побачили. Все, заїзд більше вниз. Thank you.
І ще дуже хотів вам показати процес бетонування ригельної насадки на третій опорі. Але, як бачимо, бетононасос лише щойно сюди прибув, розставив свої аутригери, розпрямляє стрілу. А це означає, що ще десь, як мінімум, півгодинки триватиме підготовчий процес. На жаль, я вже збираюся завершити на цьому зйомку. Тому, певно, побачимо вже готову роботу, коли приїдемо сюди наступного разу. Але натомість можемо подивитися зблизька, як бетонують підфермники на другій опорі. Те, що ми намагалися розгледіти з оглядової вежі з протилежного боку Богатирської. І на цьому я завершую свій огляд. Дякую вам за увагу, за що приділили час перегляду цього відео. Якщо воно вам сподобалося, ставте вподобайку та залишайте схвальні коментарі. Дуже велика подяка всім моїм глядачам, які мене постійно підтримують на Патреоні через банківські картки та через функцію спонсорства на Ютубі. Ваша підтримка для мене дуже важлива і дуже допомагає моїй роботі. Підписуйтесь на мій канал, тисніть дзвіночок, щоб не пропускати сповіщення про нові відео, підписуйтесь на телеграм-канал, долучайтеся до групи у Фейсбуці та підписуйтесь на сповіщення мого сайту Avdekushin.info. На цьому я з вами прощаюсь, до нових зустрічей, до нових оглядів. Пока! І вже в якості постскриптуму обіцяв вам показати, де ще складовані балки для нового шляхопроводу. Отже, отам в нас вулиця Полярна, а отут маємо 18 новеньких балок від компанії ТОВ «Містіндустрія», складованих в два яруси. Причому, що цікаво, я і раніше таке чув, і питав ще у мостовиків, чи є прийнятним такий спосіб складування для цих балок. Мені сказали, що цілком прийнятний, оскільки балки так знаходяться у робочому положенні, то з ними нічого трапитися не може. І тим, хто не часто або нещодавно дивиться мої огляди, нагадаю, що ця компанія, що виробляла балки, це та сама компанія, що виготовляла балки, які нещодавно ми з вами спостерігали, як встановлювалися на Дегтярівському шляхопроводі. Але там балки були пофарбованими, я теж з'ясовував це питання. Хлопці з групи компанії РДС, яка там є генпідрядником, сказали, що вони спеціальну фарбу передавали на завод для того, щоб пофарбувати можна було на заводі ці балки, для того, щоб в свою чергу не перекривати рух вулиці Олександра Довженка, коли треба буде фарбувати прогін. Ну а тут нічого перекривати особливо не треба, тут є де фарбувати хлопцям, тому я думаю, що Автомагістраль Південь вирішила самотужки їх фарбувати, хоча звертаємо увагу на те, що торці обов'язково фарбуються для того, щоб там є в нас, ми знаємо, арматура. Вона там десь під покривним шаром бетону, але це додатковий захист, щоб туди не проникла волога. На цьому я ще раз з вами прощаюся. До нових зустрічей, до нових оглядів. Пока!